Набуває обертів скандал довкола найбільшого у Східній Європі ринку. Харківський Барбашово знову опинився у центрі рейдерських атак. Подробиці далі. Рейдерським захопленням назвали на харківському ринку Барбашова сьогоднішнє рішення сесії міськради. Влада міста перейменувала комунальне підприємство «Харківпаливо» на міський торгівельний ринок. Це робиться, кажуть в адміністрації ринку, для подальшого переведення землі торгового центру Барбашова у комунальну власність. Міська влада вже рік як намагається захопити землі найбільшого у Східній Європі торгового майданчика. І сьогодні, схоже, намагається легалізувати свої дії. Спершу, кажуть на ринку, мерія підтримувала підприємців, які нібито потребували захисту. Насправді ж, незадоволені – це невелика групка комерсантів, які не виконують зобов'язань по договорах і не оплачують електроенергію та вивіз сміття. Внаслідок спровоковано протистояння, рахунки в ринку тільки виросли. Додалися й витрати на посилену охорону. Це призвело до відвертих сутичок. Наразі ж міська влада намагається перевести землі під ринком у комунальну власність, а фактично забрати собі. Насправді, кажуть в адміністрації торгівельного центру, ніякого конфлікту немає. Хто хоче, той торгує, сплачуючи податки. А міську владу цікавить вже добре розкручений бренд, який створювали 20 років. І торговий майданчик, на якому працює декілька тисяч харків'ян, які створюють собі та іншим робочі місця і годують свої сім'ї.